Доки не потугу, доки не зламаний дух, ми будемо тут і зробимо бунт в твоїй свідомості, друг. Ми робимо бум-бум-бум! Доброго ранку, нашій ранковій студії «Коло» реп-виконавиця з прем'єрою, з кліпом. І ми зробили бум-бум вам, і зараз буде бум-бум нам. Доброго ранку. Доброго ранку, я не зовсім реп-виконавиця, просто саме цей трек ми зробили таким, тому що... Напевно, для того, щоб показати, що я вмію так і так. І ну, це прикольно експериментувати. Ось саме тому ми зробили саме так. А як себе більше ти позиціонуєш? Саме реп-виконавець? Ну, якщо не реп-виконавець, то що це? Ну, це якийсь хіп-хоп, з R&B, з поп. Щось таке. Слухай. Суміш. У мене є давня звичка. Я серйозно кажу. Я дуже люблю коло. Скажи, добре. Чому псевдонім коло? Як думаєш, скільки разів мені задавали це питання? Багато. Але ну, коротше, перший раз. Ми собі придумали, що я круги. Ну і ось, коло – це круги українською. Просто ми написали англійською, англійськими літерами, все. Агінь. Да. Слухай, ну, всі думають, що я напій, ну, я, але я не напій. Ну якось так. Бачиш, я теж думав, а тепер я так не думаю. Ну, це, тобто, починається знову гра слів і те, що, знаєш, мабуть, сприймається те, що більше в голові сидить коло, опа, коло, а потім вже починаєш розбиратися і дізнаватися більше про виконавця. Ну, так. Цікаво взагалі поговорити про твої музичні такі перли, можна навіть так назвати, тому що перший твій хіт «Зомбі», який вірвався в топ на Apple Music, він і зараз висить в топах, порівнюючи, наприклад, з цією піснею, це максимальний контраст. Чому так відбувається? Чи ти в пошуках, чи що? Тому що це новий етап, тому що я вже не працюю з тим саунд-продюсером, з яким ми робили «Зомбі», тому що це вже після голосу, я вже змінилася. І наступні пісні будуть дуже ліричними, дуже красивими. Саме наступна буде присвячена моїй бабусі. Ух ти. Я захотіла так, просто вшанувати її. Я дуже сумую за нею. І я написала пісню ще одним хлопцем. Він мені дуже допомагав. Його звати Сковка. Будь ви його знаєте. У нього неймовірно круті пісні. Ми можемо передати йому привіт також. Так. З ранкової студії. Ось. І я не знаю чому. Просто мені захотілося зробити ось так. І я роблю так. «Зомбі» – це крутий трек, це мій старт. Я щаслива, що ми ні на що не розраховували, коли писали цю пісню. Я написала приспів ось так у дворі просто, вже тому що я не знала, що мені писати. І воно просто якось склалося. Це вперше я писала саме на українській мові пісню. Ну, таку, як вже поп, такий серйозний, щоб це були круті слова. Потім я писала реп українською вперше в пісні «One Love». Це також входить до мого першого альбому. Ну, я не знаю, це просто новий етап в моєму житті, і тому зараз я звучу саме так. Мені хочеться просто, щоб воно було органічно зі мною, і все. Мені цього достатньо. Будуть у майбутньому ще спроби підкорити Євробачення? О, я дуже хочу спробувати ще, так. Мені це цікаво, тому що це така сцена серйозна, за допомогою якої ти розумієш, хто ти, як ти підготовлений, наскільки, тому що минулого разу я неймовірно злякалась і... В мене просто за 3 години до виходу піднялась температура, і мені сказали, що в мене ангіна. Це не нервові? Так, а на наступний день я пішла до свого лікаря, вона сказала, ти що, дурна, в тебе нічого немає, в тебе немає ніякої ангіни. Ну, просто в мене так, у голові була ангіна, і я співала на сцені, просто задихаючись, мені казали, що я зараз вмру. Тобто, ну, я все робила тоді сама, в мене не було команди, і це було для мене так складно емоційно. І потім вже через 2 години... Після виступу я у ресторані, де були всі мої друзі, я співала так, просто мені не заважала вже не ангіна, нічого. Я зовсім інакше співала. Я думаю, вау, Настя, оце в тебе, звісно, в голові вавочка. Ну, я дуже тоді злякалась. Я хочу прийти знову, щоб просто співати, тому що я працюю над собою і, ну, мені здається, я вже не буду так нервувати. Клас. Ну, мені дуже цікаво, що, знаєш, поговорити все ж таки, як дівчата, про те, що коли відбувається якась певна зміна, вони змінюють зовнішній вигляд, да? Ти зараз змінюєш зовнішність, ти змінюєш стиль виконання. Що змінилося в твоєму житті, що підштовхнуло саме на це? В моєму житті з'явились люди в моїй команді.
які дуже мене направляють, допомагають, і я щаслива через це, неймовірно. У мене такого ніколи раніше не було, щоб хтось запропонував мені співпрацю, можна так сказати. І я радію через це дуже сильно. Я не можу сказати, хто це саме і як все це відбувається, але я дуже вірю в себе, в нас, в те, що я обов'язково зроблю свій концерт і не один, що під час того, як я буду співати свої пісні, люди будуть і плакати, і посміхатися, і вони будуть відчувати, що це щиро, що це круто, що це по-українськи і... Настя, так. От якби зараз ти вийшла на свій власний концерт на Олімпійському, так. Що б ти перше сказала? Ще не вірю, що це відбувається. Вау! Якщо чесно, тут побігли бігемотики, але кудись вони вбігли. Ну, мені, знаєш, так само цікаво, що як Макс вже піднімав цю тему Олімпійського, цього концерту, от... Кожен виконавець, кожен митець, він створює свої роботи задля чогось. Так. Наштовхнути, підказати. Який меседж вкладаєш ти? Чи це просто відчуття, що це? Мені хочеться, щоб коли людина буде чути мою музику, вона ставала кращою. Незалежно в якій сфері. Щоб вона просто розуміла, вау, це так круто, і я хочу зробити ось це. А може я завтра піду і зроблю ось це. Щоб люди не забували про родини, щоб вони приділяли час своїм близьким, щоб вони просто раділи життю, розуміли, що якщо ти зараз кохаєш, тобі не потрібно якось докопуватись, там щось, я не знаю, людині казати, просто насолоджуватись і намагатись робити цю людину дуже щасливою. Мені хочеться, щоб моя музика спонукала людей робити щось краще і ставати кращими. Ну, якось так. І щоб вони були щасливі. Це головне. В моменті, коли вони слухають мою пісню, щоб вони були дуже щасливі. Настя, а що, на твою думку, бути щасливим? Як це? Ну, це, по-перше, бути собою, робити те, що ти хочеш, і не робити те, чого ти не хочеш. Відчувати своє серце, іти просто своїми думками, розуміти, угу, це я хочу, це ні, ось так мені потрібно. І розуміти, що все, що ти маєш, це насправді дуже круто. І такий, який ти є, ти такий один, такого більш немає, нікого в житті. І... ти повинен це цінувати і бути щасливим. Мені здається, цього достатньо вже. Мені класно спостерігати за тим, що дівчина, яка мала мрію, прийшла на «Голос країни», потім, знаєш, не спіймала зірку, а почала працювати, шукати однодумців. І сьогодні сидить у нашій студії і презентує свої нові пісні. От що ти можеш побажати нашим глядачам стосовно того, щоб вони от так само подивилися зараз тебе і пішли рухатися? Ну, мені хочеться побажати, перше, щоб ви нікого не обманювали. А по-перше, в першу чергу саме себе. Це найголовніше. Не слухайте нікого, хто вам каже, там, ти якийсь не такий, ти щось робиш не то. Якщо ви так робите, це тому, що вам подобається це, і тому, що ви так хочете. Удача дуже важлива, але... коли ти працюєш, ця удача до тебе липне. Тому працюйте якомога більше, кохайте те, що ви робите, і йдіть за мрією. Клас! Клас. Це телеканал «Правда тут», а мене звати Макс Сербін. На нашому YouTube-каналі багато чого корисного. А мене звати Ангеліна Таран, і ми дякуємо, що ви завжди разом з нами. Обов'язково підпишіться і залишіть свої вподобайки.